Як добре те, що смерті не боюсь я. І не питаючи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не вклонюся в перечутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернувся до життя, своїм стражданням і незлим обличчям. Як син, тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в твої чесні вічі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь. Ці рядки були написані поетом, правозахисником, дисидентом та вірним сином України Василем Стусом. Все своє життя він безперестанно боровся за свободу українського народу, за що й був закатований радянською владою. Сьогодні, 4 вересня, в день смерті поета, українці вшановують пам'ять героя-шістдесятника. Кременчужани визнають великий внесок Стуса в нашу культуру та його боротьбу. Адже це наша спадщина, вільний дух незламного народу. Це український письменник. Ну, якщо люди його пам'ятають і досі, якщо його оцінують, значить великий був. Він дуже важливий для нашої України. А наскільки? Ну, я думаю, що це, ну, як от, як, ну, з ким можна ще з нас, з українських, зрівняти? Ну, напевно, Шевченка, ну, типа того, ну, тільки ж Шевченка трошки був, це ж раніше ще, а тут, ну, я думаю, що така важлива, дуже важлива. Українці також впевнені, що майбутні покоління мають більше знати про поета. Просто в совєтське час все це замалчували, і, звісно, про нього особо ніхто нічого не був особо популярним в школі, ну, в програмі школьній тільки давали, і все. Можливо, зараз щось поміняється, і вже наші діти будуть вчати. Василь Стус – одна з визначних постатей української боротьби проти радянської влади. Він разом зі своїми побратимами говорив про те, про що боялись говорити мільйони людей. Він був учасником акції протесту у Київському кінотеатрі «Україна» в 1965 році. Василь Стус боровся за свободу України, тому наше та майбутнє покоління мають пам'ятати митця, який загинув через любов до батьківщини. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.